Глобальна нафтова криза. Такий розвиток подій знову, на жаль, не фантастика. Після атаки на нафтову промисловість Саудівської Аравії, Сполучені Штати з союзниками готуються до відповіді, звинувачують в усьому Іран. Якщо перекласти це з політичної мови на економічну, виявиться, що повноцінна війна загрожує головному нафтовому регіону нашої планети. А це означає, що під загрозою ціни на паливо в усьому світі. Що далі, чи справді війна? Розбирався Дмитро Онопченко. Це найдорожча пожежа на планеті. Після удару дронів палають об'єкти Арамко у Саудівській Аравії. Найбільший на планеті виробник нафти миттєво втратив половину свого видобутку. На світових ринках була паніка, а країни знову на межі війни. На цьому тижні Америка була як ніколи близько до нової війни, адже гарячі голови і у Білому домі, і тут, у Конгресі, пропонували і навіть наполягали нанести удари по Ірану. Зараз біля стін Капітолію бачите демонстрація тих, хто війни не хоче. Втім, у питанні, чи починати нову воєнну кампанію, Америка, як завжди, розділена. І головне питання – що буде далі? Давайте розбиратися в цьому разом. Ми не хочемо війни, але у цілковитій бойовій готовності. Ті слова віце-президента Пенса максимально точно характеризують те, що відбувається зараз у Штатах. Пентагон планує перекинути на Близький Схід ракетні комплекси «Петріот», найсучасніші системи протиповітряної оборони і навіть ескадрилью винищувачів. Детальний план розгортання техніки на авіабазі «Принц Султан» на схід від Ер-Рияда мають обговорити саме сьогодні на закритій нараді в Дональда Трампа. Але це лише частина плану. Інше передбачає удари по Ірану, зокрема по нафтових і військових об'єктах. І тут є три центри впливу – Пентагон, Державний департамент – і Білий Дім, зовнішньополітичні та військові радники Трампа та апарат Радбезу США. В кожній з цих трьох будівель – власна позиція, власні аргументи та власна гра. В оборонному відомстві США, як не дивно, небагато прихильників починати військову кампанію. Військові не мають права казати про це публічно. Їхня функція – лише запропонувати різні сценарії. І це те, що ми робимо. Далі всі можливості, і лише президент вирішуватиме, як саме вчинити. Та рішення поки що немає, бо нам потрібні висновки, докази. Потрібно точно визначити, хто нестиме відповідальність за атаку. За цими словами, позиція нового міністра оборони. Журналісти постійно отримують інсайд від чиновників із Пентагону, і ті зізнаються, Марк Еспер як може вмовляє Трампа обмежитися дипломатичними заходами. А от у Держдепі, навпаки, чимало прихильників жорсткого сценарію. Майк Помпео, який щойно повернувся із Близького Сходу, першим заявив про це і тепер у кожному інтерв'ю повторює: немає сумнівів, чия це провина. Це абсолютно зрозуміло, і в усьому регіоні стосовно цього є повна згода, що достеменно відомо, хто вчинив ці всі атаки – це Іран. Хоча у Тегерані спростовують причетність до атаки на Саудівську Аравію, а відповідальність за теракт одразу взяли на себе єменські повстанці. Держсекретар США налаштований войовничо і переконує Трампа, що варто показати силу. А сам Трамп поки у роздумах. Надто високою може бути ціна помилки. Бо він хотів би із решти гарячих точок, тих же Іраку та Афганістану, американських солдатів забрати. І в ці плани ніяк не вписується перспектива нової тривалої кампанії. Тому заяви президента поки розмиті. Зараз багато можливостей є. Знаєте, так багато і крайні заходи, і менш суворі. Подивимося. Ми ж у сильній позиції зараз, у дуже-дуже сильній. Хтось із радників приніс Трампу свіжу ідею – розділити відповідальність, ініціювавши обговорення в ООН, де вже на початку нового тижня у Нью-Йорку зберуться світові лідери. За нинішнім планом Білого дому, саме під час Генеральної асамблеї Америка має організувати широку дискусію, представити у Нью-Йорку всі докази проти Ірану, презентувати висновки експертів та ухвалити спільне рішення. Що робити? Створити коаліцію проти Тегерана, запровадити нові, максимально жорсткі санкції чи все ж діяти рішуче? Але тут є аргумент, над яким розмірковують усі. Бойова операція вдарить не лише по стабільності в Перській затоці, а й по ринку чорного золота. Нафта, а за нею бензин, дорожчатимуть і серйозно. Після атаки на Арамко барель вже зріс в ціні на 10%. Експерти кажуть, поки споживачі цього не відчують, та якщо буде серйозний конфлікт, економічні наслідки будуть очевидні. Наслідками різких дій політиків стурбовані і в МВФ. Крістін Лагард, яка покидає посаду голови фонду, в одному із прощальних інтерв'ю максимально відверто.
свята. Чи на торговельні відносини подивитися, чи на Брекзит, чи на погрози загострення між країнами. Усі ці проблеми люди самі створили і самі ж не можуть їх не допустити. Допустять чи ні? Що робити із Іраном? Дискусія у Нью-Йорку очікується серйозна. Але що б не вирішили можновладці, ця ситуація показала, наскільки вразливим є світ. За попередніми висновками, атака на нафтові об'єкти Саудівської Аравії, хто б її не скоїв, була добре продуманою та скоординованою. Ті, хто її організував, чудово знали найвразливіші місця заводів і намагалися пошкодити найцінніше обладнання. Один всього удар, і країна тимчасово втратила більше половини всього видобутку нафти, а планета – 6%. А отже, новий схожий теракт здатен миттєво підірвати світову економіку. І це тема, яку світовим лідерам насамперед варто було б обговорити у Нью-Йорку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».